Що всі привіче на панство. Попалася мені така картинка. Цікава. От. Така от селе України і така мама з дитиною. Тут з днем матері. От. Я так подивився, що це би було досить доречно до Дня захисту дітей зробити таку різьбу. Пробую таку щось нескладне зробити. Що ж, поїхали. Знайшов я таку дощечку. Правда, вона тут переклеєна, більш-менш підходящу. Десь між своїми залишками. Так, товщиною вона 25 мм. Нормально. Thank you.